Шлях до миру обговорювали сьогодні також у Дніпрі та Харкові. Там відбулися регіональні конференції опозиційної платформи «За життя». Мінські домовленості політики назвали безальтернативним планом. Подробиці далі. У Дніпрі на конференції регіонального осередку партії «Опозиційна платформа «За життя» влаштували справжній телеміст із десятками міст області. Передусім, людей непокоїть головна тема дня – чого чекати від переговорів у нормандському форматі, які тривають у ці хвилини. За словами голови політради партії Віктора Медведчука, мінські домовленості – це безальтернативний план, який приведе Україну до миру. Ну от сьогодні ми зможемо убедитися, дійсно ли це позиція для Києва. Потому что сегодня хотят услышать подтверждение Минских соглашений. Сегодня есть два вопроса, которые надо обсуждать. Это вопрос безопасности, а это значит дальнейшего разведения сил по обе линии соприкосновения, прекращение обстрелов и любых боевых действий. И это вопрос политический. Це імплементація Мінських соглашень в законодавство України. Непокоїть людей і плани української влади щодо державних стратегічних підприємств, зокрема таких як «Південмаш». Його працівники нарікають, вже півроку їм не виплачують заробітної плати, а сам завод просто знищують. Бракує кваліфікованих фахівців. Ви відноситесь до нової програми президента України по повернення українця на родину? Нічого не змінюється, крім лозунгів. Люди хотят вернуться, но вы создаете условия, чтобы люди могли жить. А это какие условия? За свой труд он должен получить те деньги, которые он может жить, а не нищенствовать. Пенсия должна обеспечить человеку возможность жить, иначе для чего он работал всю жизнь и что он скажет своим детям? Окрім того, жителі області вкрай занепокоєні скасуванням пільг, ускладненням процесу отримання субсидій, рівнем соціального захисту та медичного обслуговування. Співголова партії «Опозиційна платформа «За життя» Вадим Рабінович запевнив, їхня політична сила і надалі наполягатиме на соціальній справедливості та на скасуванні медичної реформи. А вже наступного тижня в парламенті знову виступатиме проти продажу української землі і закликає інші партії долучитися до них. Неважно, якої партії ти принадлежиш. Неважно, что ты делаешь, на защиту своей земли должны все выйти. Если мы продадим землю Украины, у нас не будет вообще ничего. Вы будете спрашивать разрешение у новых бояр, да, пройти по какой-то дорожке, поховать кого-то или сбудувати якесь такое маленькое гнездышко, чтобы мог вот так вот втиснуться полметра на метр. Когда у тебя нет земли, у тебя нет страны. Вот это надо всем запомнить. А аферу, которую они собираются провернуть, и не могут, как бы они в этом аппарате закручены, им уже западники сказали, все, вы обязаны это сделать. И поэтому они не вносят субвенции на апрель. Знаете почему? Да им не надо. Они землю продадут сейчас и уйдут. Окрім того, сьогодні на Дніпропетровщині обрали очільників обласного та міського осередків політичної партії «Опозиційна платформа «За життя». В новій должності я бачу перед собою головну задачу – це построєння в нашій області сильної, дружної команди, яка розуміє, що для нас важливі довгострочні, стабільні, надіжні взаємовідносини з нашими сторонниками. Ми будемо працювати для того, щоб укріпити, консолідувати всіх наших сторонників. Наша область прифронтовая. И нам, как никому, нужен мир в стране. И мы будем делать все для того, чтобы этот мир вернулся. Наступила стабильная жизнь, и будем притворять те основные идеи партии, которые сегодня вот Виктор Владимирович нам озвучил. Поэтому работаем на результат. Після конференції на Дніпропетровщині народні депутати вирушили до Харкова. Там також обрали голову міської організації політичної партії «Опозиційна платформа «За життя». Ним став добре знаний у місті активіст і громадський діяч Андрій Лесик. Зараз трохи розвіюватися буде зелений дурман цей, і ми поймемо, що не все так просто. І коли кажуть, що так, ми всі чекаємо міра, але, к сожалению, ми повинні бути умними і розуміти, що відбувається. Не видумувати собі. Не бегать в розових каких-то, тим більше в зелених туманах, а розуміти, де дійсно победа. А победа знаходиться там, де ми будемо працювати. Харків – це город, який і ідеологічно, і історично, він наш. Це город, любимий нами, я сподіваюся, що нас люблять в цьому місті. Тут буде мощніша організація, передова організація країни, і ви обов'язково, обов'язково вспомните мої слова о безусловній нашій победі. Спасибо вам большое. Не оминули у Харкові і питання миру в країні.
Ведь в вопросах мира мы утвердили на съезде еще 29 января текущего года мирный план по урегулированию ситуации на Донбассе. Это же не просто написанный документ, потому что я этими вопросами занимаюсь с мая 2014 года. Это тот документ, который согласовывался и в Донецке, и в Луганске, и в Москве. Так почему, если есть конкретный план, если есть предложения, никто на них не обращает внимания? И тут есть две причины. Или у кого-то есть лучший план, или... Те, которые не обращают внимания, просто не хотят мира. Люди начинают понимать, где конкретные шаги в вопросах мира. А ведь многого не надо. Надо йти по пути виконання Мінських соглашень. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці телеканал Інтер.